Сьогодні на Майдані Незалежності у Рівному попрощалися з 40-річним солдатом Романом Якимчуком. Як повідомили в прес-службі Рівнеради, чоловік родом з Рівного. Навчався у 27-й та 26-й школах. Потім здобув фах столяра та муляра. До повномасштабного вторгнення Роман Якимчук військового досвіду не мав. А коли отримав повістку, пішов у центр комплектування. Після 4-місячного військового навчання вступив у протиповітряну оборону. 6 грудня цього року його перевели у піхоту. Як йдеться в повідомленні, солдат Роман Якимчук загинув 7 грудня внаслідок штурмових дій в районі Авдіївки на Донеччині. Поховали військового на кладовищі Тинне. Тихий, добрий, добре серце, чуйне. Він всім за всіх радів. Він дійсно був дуже спокійний, гарний.